позиція і церкви, і українського народу є однакова, що поки в Україні немає єдиної помісної церкви, піднімати питання про приватизацію таких великих святинь є передчасним. Ми будемо включати всі механізми для того, щоб максимально залучити і парламентські партії, і позапарламентські партії. Йдеться про те, що, в принципі, для нас є святим, і тому, якщо треба буде застосувати силу в плані відстоювання українських святинь, це треба робити, в тому числі в парламенті. Але ми на даному етапі сподіваємося на те, що ми можемо вирішити цю проблему в цивілізований спосіб.